противника попередили. Що змінить дозвіл Байдена на далекобійні удари по Російській Федерації? Замало і запізно. Це, мабуть, перше, що спадає на думку. У принципі, це було очікуване рішення, тому що багато хто передбачав, що президент Байден після оголошення результатів виборів отримує певну свободу дій. Тобто, коли вже не буде цього стримувального фактору виборів, він спробує реалізувати відкладені рішення. І, можливо, маючи певні амбіції стосовно того, який слід він залишить не те, щоб загалом в історії, але принаймні в історії російсько-української війни. Тому, хоч ніхто і не міг на 100% прогнозувати, але це рішення Байдена було очікуване. З військової точки зору, значно ефективніше було б конфіденційно ухвалити таку згоду і вже по факту потім або ж прямо заявити про політичне рішення. Ідеально було б узагалі просто виступити заяву про право України на самооборону і свободу розпоряджатися тією зброєю, що їй передано. Що це зброя вже не американська, це зброя українська. І це право української сторони використовувати цю зброю для власного захисту. Але, як бачимо, сталося так, як сталося. Повторюся, що з військової точки зору противника попередити про загрозу завчасно. Боюся, що тут також хтось, хто планував цю комунікацію, собі зарезервував можливість у разі якоїсь непередбачуваної реакції Москви, грубо кажучи, дати задню. Але побачимо, як справедливо сказав президент Зеленський, ракети самі за себе скажуть. Атакамс вистрілюється з Хаймерс. Пускова установка Хаймерс універсальна для ракет ближньої дії, так і для Атакамс. Тому у цьому випадку цінність такого рішення те, що в Україні ширші можливості для запуску таких ракет на відміну від ракет повітряного базування. Якщо говорити про суто технічні, фінансові сторони цього питання, то дійсно у вартість будь-якої зброї чи боєприпасів закладаються також затрати на утилізацію. Тому якщо питання стоїть, що робити з боєприпасами, в яких виходить термін зберігання, то іноді буває дешевше віддати їх задарма, ніж займатися утилізацією. Причому Україна має в цьому питанні власний великий досвід, коли за десятки років так і не змогла вирішити питання тих надлишкових застарілих запасів озброєння. Тут дійсно у Сполучених Штатах є певний фінансовий інтерес позбутися зброї, в якої виходить термін використання. Звичайно, те, що зараз продається Україні на 2 з лишком мільярди доларів, це якраз одна із цих програм, коли президент Сполучених Штатів власним рішенням має право знімати і передавати країнам-партнеру таку зброю. Але при цьому є одна умова, про яку не згадують, коли оголошують про черговий пакет. Перш ніж ця партія поїде в Україну, образно кажучи, біля воріт цього американського складу боєприпасів вже стояла машина, яка привезла нову партію на заміну. Тому тут є, звичайно, інтерес фінансовий. Позбутися застарілих боєприпасів і з військової точки зору знову зробити витрати на запаси свіжого озброєння, якщо воно навіть рівнозначне тим або більш модернізоване. Тобто, це підвищує воєнну готовність Збройних сил Сполучених Штатів, не кажучи вже про інтереси оборонно-промислового комплексу. Скільки ж нам дадуть цих ракет Атакамс? Відповіді у мене немає. Все, що ми читали у відкритому доступі, йшлося насправді про десятки. Звичайно, десятки коли складаються в сотні, але навряд чи це можна порівняти з тією кількістю ракет, якими володіє Російська Федерація і застосовує їх. Випустити за один масований обстріл 120 ракет – це зовсім інші параметри. Навряд чи Україна найближчим часом зможе собі таке дозволити. Реакція в Російській Федерації на це рішення зараз розглядається як найбільш ймовірна теорія, де буде застосовуватися ці ракети – це Курська область. Там виникла невелика паніка серед чиновників, тому що вони в переписках радяться, як і куди евакуйовувати власні сім'ї. Ось на тих територіях, очевидно, цю загрозу і відчули. Останнє, що я можу собі уявити, що Україна може ці дефіцитні ракети застосовувати для ударів по житлових кварталах, як це робить Росія. Якщо говорити про реакцію на рівні Москви, то Путін традиційно бере паузу. Він поки утримався від особистих коментарів, але підписав нову прийняту ядерну доктрину. Його говоряща голова знову ж таки повторив оту пургу про якийсь рівень ескалації, рівень напруження. Я думаю, що ми, і ваш покірний слуга в тому числі, робимо їм велику послугу. Тому що якось важко собі уявити, що під час Другої світової війни хтось настільки інтенсивно цитував Гітлера і намагався якимось чином скоригувати свої дії і заяви в залежності від того, що говорив голова держави-агресора.
Якщо ще говорити про якісь конкретні погрози, які в Держдумі їхні звучать, то це доволі іронічно, тому що погроза завдавати удари по українських аеродромах і позиціях, звідки запускаються ракети, то в чому тут новизна? Росія на території України вже продемонструвала все, окрім застосування ядерної зброї. Все, що в можливостях Росії ескалювати ситуацію, вона це робить. Те, що дійсно дуже турбує, що ми, я маю на увазі наших західних партнерів, свідомо дозволяємо Росії володіти правом на ескалацію, ініціативою на ескалацію в будь-який час чи місце, де вони вважають це за потрібне. На що сподіватися і на що не сподіватися після отримання дозволу від Байдена бити цими ракетами? З більш цінного прозвучала заява про передачу Німеччиною незначної кількості дронів нової якості, які вони самі назвали «міні-крилата ракета» чи «міні-Таурус». Тобто, відбулося зняття чергового обмеження, що, повторююся, було створене самими американцями, європейцями і, по суті, відкриває дорогу для інших партнерів. Те, так було донедавна і, мабуть, що ця ситуація не зміниться радикально. Такі рішення переважно ухвалюються з оглядкою. Я не хотів би дуже далеко заходити і видавати бажане за реальність, але потенційно Німеччина може переглянути свою позицію і по Таурусах. Це може бути пов'язано як з рішенням адміністрації Байдена, так і з тими політичними подіями, які відбуваються у самій Німеччині. Тобто, або ж це прихід нового уряду, або ж, скажімо, сьогоднішній канцлер Шольц також має якісь заготовки, як Байден, які він не наважувався реалізувати, поки не бачив перспективу перебування на посаді. Проводячи аналогії з Байденом, у якийсь момент лідер, який йде з посади, отримує більш свободу для маневру. Не дуже велику, але більшу. Принаймні, коли він не бачить для себе особисто, для своєї політичної кар'єри загрози. Те, що ми чули від сьогоднішньої німецької опозиції, не можна із цього аж так дуже радіти. Але чому б ні? За цей час еволюція німецької політики відбулася колосальна. Якщо це в тому самому напрямі триватиме, то не можна виключати ймовірність, що і цей рубіж наші партнери перейдуть. Ось такі справи. Знову ж таки, попрошу вас написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і всім іншим відео, які ви дивитесь на нашому каналі. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані.